Привітулі, кіцюнечки, кіцюни. Ми вибрались в столову. Замітно похолодало. Зябко дуже. От ми коли літом ходили по цій вулиці, то листя на деревах закривало всі дома, які стоять заброшені. А зараз бачите, як гарно видно. Там хтось писав, давно вже спрашував, що по якій це ви вулиці йдете. Зараз я вам покажу назву. Тут повинно написано бути на домі. Вон до сих пор кльон який шикарний. Листя до сих пор держиться. Так везде вже практично все облетіло. Облетели листя ста полей. Хто це співав, не помню. Воцарилась в мірі неізбежність. Бляха-муха, хто ж це співав, не помню. Ладно, потім подивлюсь в інтернеті. Вискочило з голови, зато пісню помню. Тут цей дом підтримується. Бачите, ухожений. Тут в ньому люди є. А що ж таке? Немає надписі ні на одному домі. Вроді ж я десь бачила. Хотіла ж вам показати. Тут от з цієї сторони, бачите, теж все відкрилось взору. А тут криша провалилась. Все. Криші нема, вважай, дом пропав. А там, де криша ціла, от як в цьому домі, то іще його можна відремонтувати, в принципі, вставити стекла, навести порядок вокруг. І чому би і ні? Там теж в проулку живуть люди. Тут залишився від забору тільки каркас. Так, йдеш мимо, дивишся на цю всю заброшеність. А ведь раніше тут люди жили. Бігали дітки, ганяли тут на велосипедах по цій дорогі. Цвіточки садили під заборами. Курочки бігали по дорогі. Аж не віриться, що все так може швидко занепасти. От гляньте, як інтересно. Дом був дерев'яний, а потім його, видать, обложили кирпичом зверху. Ото теплий був домішка. Ну, криша провалилась і все. І все, і хана. Так я ніде табличку і не знайшла з надписью. Ну, може бути, там десь подальше. Світа вже виглядає, де я тут відстала. Там багато хто спрашував вас за Кіріона, що це немає Кіри в кадрі. Вона в столову просто не ходить, а так я більше ніде не знімаю, в принципі. Якщо знімаю, то вдома. А вдома вона ж зі мною не живе, то чого ж вона ж не буде в кадрі. Тому так виходить, що немає її в відео. Так, отут точно на домі повинно бути написано. Яка вулиця? Да, вон уже бачу. Калініна. Вон. Бачите? Вулиця Калініна. Тут теж дом ухожений, люди живуть. Ну, я вам уже зараз в столовий включусь. Нам і самим цікаво, чим нас будуть кормити сьогодні. Вчора ми не ходили, кстати, в столу.
щоб включити. Так. Света вже стоїть в очереді. Беремо подносик і беремо ложечки. На перший сьогодні супчик. Судя по тому, що стоять сухарики, він гороховий. На второе греча. Зараз підійдемо ближче, побачимо. Ага, гречка з подливочкою. Перловка, ячка. А, це перловка, а здаліка наче гречка. Ну, і ячка. Так, там далі салатик ще є і компотик з булочкою. Салатик чимось на олів'є похожий. Так, компотик. Все як обично. І от такі красивенні рогаліки з шоколадом, бачите, внутрі. Клас. Думала, то до мене. Ну що? Я тобі до мене. Пробуємо супець. Гороховий. Добренький. Я завжди задавалась вопросом, чого прийнято гороховий суп їсти сухариками. Ти ніколи не думала про це? Хтось же придумав, що треба гороховий суп сухарики додати. Нічого собі. Це то да. Мені камінь попався. Представляєш? На зуб. Це з гороха. І ще один маленький. Надо ж таке. Добре, що хоч я не сильно прикусила, а тобі зуб можна зламати було. Ну, таке буває, к сожалению. Горох іноді може попастись, так. Да. Так що треба акуратним бути. Все. Супчиком покончено. Так, тут у мене рогалічок з шоколадом. Я там возле каси вам показувала. Вони самі їх роблять. І причому, знаєте, вони такі, прямо, гляньте, фіть, а він назад подимається. Яке тісто класне. Випічка отменна. Чим не Турція, як і тюні. Я вже в кадрі вам не показувала, я спочатку взяла перловку в кашу, а потім оказалося, що у них є місто, не вмісто перловки, а ілі перловку можна вибрати, ілі оцю пшенічку. То я поміняла собі на пшенічку, як в школі, пам'ятаєте? Всіда кашу давали з подлівкою. Ну, салатик, я так предполагаю, що це а-ля олів'є, навірно. Да. Ну, нема горошку. Ну. Яйця є, а горошка нема. Очень даже гуд. Ви знаєте, навіть кусочки м'яса вон натурального, курятини попадаються. Чувствується огурчик соленый. Чого нема, ти кажеш? Горошочок. А, горошка нема зеленого, так. Да. Но соленый є огурчик, яйцо, морковочка, картошка. Цибулька. М'яско і цибулька. Вкусний. Я навіть не ожидала, чесно говоря. Я думала, такий буде картофельний, як обично. Ні. Угу. Прям вкусненько. І заправлений майонезом.
ми з Вітою тут сіли за цим столиком вдвоєм, тому що в залі багато народу. Ми так прийшли, якраз все зайнято було. І наші колеги сіли там, де було свободно, а ми оце от знайшли тут місце, тому ми не в місті сидимо. З нами сьогодні на обід пішов, ну, можна сказати, новенький наш колега, який устраюється тільки на роботу. Він зараз комісію проходить, медкомісію. То я к чому це веду, що для нього це все в новинку. Ми то вже, знаєте, все наперед знаємо, де що знаходиться, чи далеко, чи недалеко йти. А коли чоловік новий, для нього це все, звісно. Дякую. Ми якраз тут сіли возле виходу. Всі мимо йдуть, здороваються і приємно піти теж лають. Смачного, верніше. А тут ви самі розумієте, плюс-мінус друг друга всі знають. Ну, наглядно, по крайній мірі, того ж точно. Персонал працює годами, один і тот же. Поэтому всі знають один одному. 4-3. Я поки виключусь, поїм второе, а потім будемо пробувати рогалик з вами. Десерт. Так от цьорнула громко. Я не хотіла. Самольоти робили. Все так вийде. Який добрий. Ти з собою взяла? Вона не з'їла. Я б тут вирішила з'їсти. Яке тісто пухке. Вкуснятина. Я пока виключусь, бо всі дивляться. Все, прийшли со столовой. Ще трошки времени з обіда осталося. Я зараз смонтирую цей влог, щоб вам до вечора його виложити. І все тоді. Цілую, люблю ваш Целіон. Все буде добре.